У Дніпрі горе-матір на 3 доби залишила 5 дітей зачиненими вдома. Знайшли бідолах патрульні. Брудних, голодних, серед сміття і ганчір'я. 2 старших хлопчиків передали до реабілітаційного центру. І ще 3, серед яких однорічна дівчинка, залишили в лікарні, розповідає Олена Мондалюк. На ліжку брудна постіль, усюди розкиданий одяг, сміття на підлозі, на полицях, на столі і на плиті. Обдерті шпалери. Так виглядають кімнати, де проживають 5 дітей. Забрати їх від гори матері у поліції попросила бабуся, бо її донька вкотре лишила їх без нагляду. У наймолодшого, якому лише 1 рік, дерматит. Він не вміє сидіти. Діти були неухожені. Тобто ми привели санавробітку, помили, підстригли. За 4 дні, кажуть медики, до дітей ані мати, ані бабуся не навідувалися. Проте ми обох застали вдома. У будинку немає ні води, ні газу, є лише світло. Матір дітей, 28-річна Еля, вагітна вже 6-ю дитиною. Каже, вона мати-одиначка, виховує як може. Білизну діти беруть самі, їсти завжди є що. Дітей і мати, і бабуся сподіваються забрати. Вчора маленький був годик, ну, тобто я позавчора була там, вчора, сьогодні, опять же, ну, після міліції, опять же, туди їду. Передати речі, передати покушати. У школі, де навчаються старші хлопчики, нам розповіли, що успіхи у них посередні, діти постійно брудні, часто хворіють. Диспансеризацію діти не приходять. Відказ від пробманту мамини. Отказ, отказ, отказ. Мамі неоднократно говорилося, що це обов'язкова прививка. Взагалі прививки всі зараз обов'язкові, тому що туберкульоз у нас дуже-дуже процвітає. До школи хлопчиків також збирають чи не всім світом. Хтось допомагає одягом, хтось приладдям. Щоб перевірили, допомогли якось сім'ї, то зверталися в соціальну службу. Були відписки про те, що все нормально. У соціальній службі заявили, що хочуть позбавити матір батьківських прав. Поки що це не остаточне рішення. Жінка не п'є, не вживає наркотиків. Цілком можливо, що діти знову повернуться. Медики кажуть, попри бруд в оселі, сумують за домівкою. Олена Мандрюк, Євген Конецов, новини телеканал «Інтер», Дніпро.